Мої найтепліші вітання на каналі «Сім нот свята». З вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Цього вересневого дня ми вітаємо Любу донечку, Бацура Поліночку, з Красноставців, що на Хмельниччині, з 14-тим днем народження. Вас, Полінко, вітають ваша мама Ірина, батько Андрій, братик Андрій. Дорога наша донечко, кажуть вам ваші найдорожчі. Найкраща у світі дівчинко, вітаємо тебе сьогодні. І хоч нас розділяють багато кілометрів, та це зовсім не привід для того, щоб ти сьогодні хоч крапельку засмутилася. Ми любимо тебе всім серцем, і ти повинна це відчувати. Дуже скучимо і хотіли б подарувати тобі сьогодні весь світ до твоїх ніг. Наша дівчинко, бажаємо тобі не знати печалей, не знати турбот. Нехай кожен твій день буде щасливим. Везіння чатує на кожному кроці. І щоранку день починає тільки з хорошим настроєм і з яскравою посмішкою. Ти можеш прикрасити будь-який похмурий будень і нудьгу розвіяти своєю теплою посмішкою. Попереду тебе чекає багато чого цікавого, але завжди знай, що з тобою твоя підтримка – це ми, твоя родина. Найрідніші, всією душею і всім серцем вітаємо тебе. Леді незалежність хоче на ручки, деді не чекай, надягай обручку, знає, де лише.